купальники серед зими одягнули вінничани. Причина цьому – не глобальне потепління і навіть не флешмоб. Сьогодні городяни очищатимуться від гріхів у хрещенській воді. Першими у річку за здоров'ям пірнули чиновники. Під музичний супровід спочатку замерз голова облдержадміністрації Іван Мовчан. Слідом за ним – народний депутат України Микола Джига. Чудові відчуття. Ви вперше купалися? Та ні, чому вперше? Не вперше? Ні, вже багато років. Не холодно вам зараз? Ні, зовсім не холодно. Тому що погода. Я відчуваю себе досить комфортно і впевнено. Микола Васильович, а вам не холодно? Абсолютно ні. Наступними топили гріхи в ополонці усі бажаючі. Люди вірять, що саме на водохреща вони не лише позбудуться поганого, але й наберуться сил та енергії на увесь рік. Не сумніваються, вода, у якій хрестили Ісуса, цілюща. Тож кажуть, якщо скаржишся на погане здоров'я, хоч не хоч, а дорога лежить до річки. Цього дня моржів у Вінниці побільшало. Сама природа манила городян до ополонки. Мовляв, купайтеся, ніхто не замерзне, бо ж навіть замість снігу з неба йшов дрібний дощик. Хоча погодні умови швидше нагадують осінь або весну, проте температура води доводить, що зима таки не закінчилась. Проте на шляху до зцілення нас не лякають ніякі перешкоди. О, Господі! Перехреститься? Три раза! Боже! Наша цей дитині розум! Два слова, Юля. Держи мікрофон поближе. Ой, я не можу. Хоча на вулиці за прогнозами плюс один, температура води також мала бути плюсовою, але за враженнями там мінус 40. Як вас звати? Андрій. Андрій, завдяки вам я все ж таки залізла в ополонку, тому що я бачила ваш впевнений погляд, ви потримали моє обладнання. Дуже вам дякую. І скажіть, ви, напевно, вже такий зачатий морж. Третій год уже купаюся. Я побачила по вашому погляду. І як взагалі відчуття? Отлічне, хочеться жити. Я думаю, вони в нас однакові чи ні? У мене да, зараз тепло. Замечательно, да, тепло я бачу. Що вам аж гарячо. За зціленням до хрещенської води зверталися сотні вінничан. Хтось робив це вперше, для інших купання на водохреще давно вже стало традицією. Втім, попри досвід моржування, тремтіли на свіжому повітрі усі потроху. Холодно? О, дуже. Ні, нормально. Я думав, що буде хуже. Отлично. Зараз холодно? Ну, ні, зараз тут пішло тепло вже віддавати організм. Хорошо. Класно, ну ж не холодно. Зараз вже тепло пішло, вже дуже класно. Жалію, що не нирнула. Не страшні холоди і батькові малого Сашка. Його тато разом з друзями 4 роки поспіль щовихідних купається на озері. Ми купаємося при 20-градусному морозі, був рекорд мінус 28 позаминулого року. Сашко теж вирішив спробувати. Вочевидь, перше купання запам'ятає надовго. Що вже ні? Тебе спустили, так? Ти не хотів? Ну, хотів чуть-чуть, але дуже холодно. Аби не захворіти після зимових пірнань, кажуть вінничани, потрібно не лише сподіватися на диво, але й зігріватися власним способом. Здіваю теплі носки, теплу куртку і йду додому грітися. Шапку зверху, чай. Також зверху? Внутрі. Рятував мокрих та змерзлих цього дня не тільки теплий одяг, але й цікаві конкурси – музики. Та вінницькі еменесники. Вони частували городян чаєм та кашею. Черга за гарячим напоєм, кажуть, була найдовшою, бо це єдина рідина, якою у свято зігрівався місцевий люд. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини телеканал «Смарт».